Майбутні викладачі тепличної школи – успішні підприємці. Вони займаються тепличним господарством, де вирощують огірки і салати та збирають гарні врожаї. Норма збору річна, не річна, а з одного урожаю 25 кілограм з квадратного метра. Ми навіть перевищуємо норму, ми збирали 28 було і 30 було. Теплиці працюють 11 місяців у рік, але навіть в той один місяць червень теплиці все одно не припиняють своєї роботи, тому що йде підготовка. Від двох урожаїв городини в рік бізнесмени мають постійні прибутки. І навіть тепер, коли енергоносії подорожчали в рази, а їхні колеги в усій державі згортають бізнес, тут працюють рентабельно. Щоб господарство було рентабельним, довелося змінити технології. Скажімо, огірки тепер вирощують такі високорослі, які досягають 3 метрів у висоту. А також опалюють теплиці навіть не дровами, а трісками. Та й сорти городини добирають такі, яким не потрібне додаткове освітлення. Взагалі, в усьому технологічному процесі проглядається прогресивна думка сучасного ощадливого економіста. Інакше сьогодні й не можна, кажуть підприємці, бо ж доведеться зачинятися. Теплічні господарства зменшуються в зв'язку з удорожанням енергоресурсів, а перестраюватися на сьогоднішній день великим господарством тяжело. Підприємець говорить про великі тепличні комплекси, яким важко перелаштуватися, і перед якими значно мобільніші дрібні тепличні господарства відтак мають переваги. Тому навчання в майбутній тепличній школі орієнтоване на малий бізнес. Своїх потенційних студентів викладачі, до речі, не вважають конкурентами. Потужності цього підприємства – це 300 тонн огірків у рік. І це всього лише 10-15% від усіх потреб ринку нашого регіону. Тож місця під сонцем вистачить усім, кажуть бізнесмени, і пропонують колегам не ворогувати, а навпаки товаришувати. Після закінчення цієї школи ми будемо пропонувати підприємцям вступити до виробничого кооперативу. По бажанню, ніхто їх не буде змушувати. Для чого потрібна така спілка, підприємці пояснюють. Чим більше таких стане, як ми, так нам в общем всім місті стане гораздо легше. Тобто ми предусматриваємо поняття кооперації, тому ми за те, щоб такі підприємства розвивалися у нас в регіоні. Члени кооперативу зможуть дешевше купувати мінеральні добрива великими гуртовими партіями, допомагати з реалізацією продукції та вирішувати інші робочі питання. А школа тепличного господарства розпочне роботу 1 травня. Набиратимуть групу студентів кількістю 15 осіб, а навчання триватиме півроку. Саме стільки потрібно насінині тепличного огірка, щоб вирости та почати плодоносити. Всім, хто хоче займатися тепличним господарством, варто подати свої заявки в агенції сталого розвитку. Світлана Поробок, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.